Проект «Переробити, будівництво законсервувати». 14 січня на засіданні Комісії із соціально-гуманітарних питань обговорили проект реконструкції Палацу культури «Молодіжний». На завершення робіт необхідно близько 400 мільйонів гривень. У бюджеті міста таких коштів немає, тож чи завершить реконструкцію закладу – відкрите питання. Реконструкція Палацу культури «Молодіжний» розпочалась у 2017 році, але через відсутність фінансування будівництво зупинилось ще на початковому етапі. За кошторисом проєкту на завершення робіт необхідно 395 мільйонів гривень. Таких коштів у бюджеті міста немає, але Управління з питань культури та охорони культурної спадщини внесло проєкт до пріоритетних на цей рік, про що профільні комісії і доповів начальник управління Юрій Любаров. Зараз демонтовано. Зараз, декілька років тому, вже було демонтовано глядацьку залу. На її місці вже збудовано фундамент нової глядацької зали, проведена частина нульового циклу, проведена електрична підстанція та таке інше. Я вважаю, що треба звертатися до держави, просити підтримку і, можливо, виділяти з міста якісь проценти для співфінансування, такі, які ми зможемо зробити, але, цей проєкт сьогодні чи завтра він повинен бути завершений. Мені так здається, що завершувати те, що розпочато, треба. В управлінні культури сподіваються на підтримку місцевої влади та миколаївських депутатів у Верховній Раді. Також планують подати проєкт на фінансування із Державного фонду регіонального розвитку. Однак голова комісії Ганна Норт висловила великі сумніви, що кошти на цей проєкт вдасться отримати із фонду. Це ж не дюкер, який потрібен місту для того, щоб жити. Тобто це не ті потреби, які необхідні для того, щоб без них не можна вижити. При тому, що напроти є великий концертний зал і, в принципі, звісно, амбітний проєкт, але в нас, я думаю, що немає таких грошей. Тож під час обговорення члени комісії почали пропонувати, що можна наразі зробити з незавершеним проєктом. Для того, щоб воно там все, що там залишилось, не зруйнувалось, треба, можливо, якось законсервувати там ту задню стіну, можливо, там розглянути можливість прибудови меншої глядацької зали. Там. Менший проєкт зробити на базі вже зроблених робіт. Да, або там взагалі там, не знаю, покласти там якесь покриття, хай на роліках катається. Ну, якщо ми не здатні його добудувати. Консервувати. Да, якимось чином за. Да. Це дуже велика сума. Озвучені пропозиції обурили і працівників палацу, і батьків дітей, які там займаються, і звичайних жителів Миколаєва. У Фейсбуці десятки користувачів прокоментували ситуацію. Свою думку висловила і директорка Палацу культури «Молодіжний» Юлія Захарова. Мені кажется, це просто нежелання розібратися в проблемі, тому що наш дворец культури стоїть на двох фундаментах. Перший фундамент ми знесли повністю, і там вирит огромний котлован, туди вже потрачено більше 20 мільйонів гривень, це бюджетные деньги. И если мы сейчас говорим о какой-то, о какой-либо консервации, о каком-либо уменьшении сцены или еще чего-то, вот то, что предполагается предыдущим проектом, то это несет за собой еще затраты. Это будет не менее миллиона, полутора миллиона траты бюджетных денег. Плюс это время. Это изготовление проекта, это проход экспертизы, получение разрешения на строительные работы. Затем это тендер на подрядчика, который все это будет строить. Это все огромное деньги і время. Тому Юлія Захарова пропонує завершити хоча б першу частину робіт, те, що вже почали будувати. Вигнати стіни, перекрити це кришою, зробити обыкновенно, ніхто не збирається вистилати мраморний пол або паркет в кабінетах для занятий, а зробити, як зараз модно, і, мені кажется, це дуже правильно, достатньо недорогостоящий ремонт, який називається там в стилі лофт, он не стоїть таких огромних денег. Ми можемо законсервувати строительство, коли буде построєна коробка, сам ремонт, отделочні роботи великого концертного залу, да, це можливо. Що ж до пропозиції голови комісії Ганни Норт, варто зауважити, що неподалік Палацу культури «Молодіжний» вже є скейт-майданчик. Його збудували за кошти громадського бюджету. Катерина Сільман, Олександр Матюшенко, Олексій Семенуха для МСН.